У Чернігові днем міста вважається дата звільнення від німецької окупації, тому найперші почесті у цей четвер були віддані захисникам чернігівської землі. Зокрема, засновникам партизанського руху в області часів Другої світової війни Василю Капранову та Миколі Попудренку. Їх, нагадаємо, у липні за бажанням родичів перепоховали на кладовищі Яцево. В роки війни партизанські загони під командуванням Миколи Попудренка та Василя Капранова налічували більше 1000 бійців. Вони вели активні бойові дії навесні 1943 року. Вшанувати пам'ять народних месників зібралися їхні нащадки, громадськість, а також очільники міста та області. Важливий день, тому що це день визволення Чернігова від німецьких фашистських загарбників. І саме Попудренко і Капранов приймали щонайактивнішу участь в цьому. І ми просто підкреслили, як наступне покоління, що ніщо не забуте і ніхто не забуте. Поклавши квіти на могили партизанів та вшанувавши їх пам'ять хвилиною мовчання, учасники перемістилися до парку імені Попудренка в центрі міста. Там же зібралися чернігівці, зокрема військові, щоб віддати належне всім, хто загинув, захищаючи чернігівську землю. Бої за Чернігів почались у середині вересня 1943 року. Місто було звільнене у результаті успішної Чернігівсько-Прип'ятської операції, що розпочалася 26 серпня. Радянські війська прорвали німецьку оборону і в ніч на 9 вересня форсували Десну. У роки війни Чернігів зазнав величезних втрат та руйнувань. На момент початку Другої світової війни в місті Чернігові проживало більше 70-80 тисяч населення. Із цих 70-80 тисяч населення під час років Другої світової війни від рук окупантів загинуло майже 52 тисячі мешканців міста Чернігова. Такої трагедії в історії міста за всі віки його багатовікової історії, напевно, не було. Це найстрашніша трагедія, яка була. Чимало чернігівців загинуло, захищаючи рідну землю. У Дмитра Люшневського воювала майже вся сім'я, а пізніше і він вирішив пов'язати життя з військовою справою. Багато моїх рідних воювало. Дядька рідний пройшов всю війну. Один дядька моєї жінки, то загинув під Курском, був льотчиком-істребителем. Батько мій був, дійшов тільки до Білорусі, був тяжко поранений, інвалідом звільнився. Так що з рідні десь 8-7 було це учасників війни. Шану віддали і воїнам сьогодення, бійцям АТО на сході України. Велика подія для всіх чернігівців, тому що це день міста нашого. І наше місто, воно існує дуже багато, не тільки років, а й століть. У нас старовинне місце, і весь цей час захищали захисники, воїни наше місто. І це дуже символічно, що і в наш час наші діти, вони як герої піднялися на захист і своєї батьківщини, і рідного міста, тому що якби не вони, то ми не змогли б сьогодні відзначати це свято. Урочисте святкування Дня міста продовжили концертною програмою у міському палаці культури «Чернігів – місто мого серця».